першими звуками навчальної сирени покупці Кропивницького супермаркету прямують до виходу. Персонал у підсобку. На касі утворюються черги. Покупці бажають завершити покупку. На час повітряної тривоги каса закривається, товар залишається. Хтось обурюється. Сказали, що зараз нас бистренько розрахують. Це експеримент? Але більшість правил дотримуються. Знаєте, я із Бучі, так що так, я дотримуюся. Після трагедії в Кременчуцькому торговому центрі навчання проводять по всій країні. Проводимо також інструктажі з власниками таких будівель, нагадуємо, як вони повинні діяти у цьому разі. Рекомендуємо зачиняти торгівельні центри. Аби люди не нехтували повітряною небезпекою і йшли в укриття. Куди, наприклад, скажіть, де є якісь там стрілочки, там, козівки, я не знаю. В цьому супермаркеті укриття немає, тому людей просять вийти з приміщення до найближчого сховища за кілька сот метрів. Його адреса вказана на вході в магазин. Керівниця магазину говорить, так людей евакуюють і під час справжньої тривоги. Іноді по 4 рази на день. На сирени реагують попри те, що це позначається на торгівлі. Зменшення виторгів, зменшення на людей в магазині. За 3 хвилини супермаркет у 1600 квадратних метрів став порожнім. Що ми будемо жити? Не знаю, будемо кушати. Рятувальники попереджають, якщо власники і працівники ТРЦ не реагуватимуть на сирену і це призведе до трагедії, проти них відкриватимуть кримінальні провадження. Юлія Бабак, Артур Переханян. Телевізійні новини, CBN.